Переноску із врятованим кошеням тримає на руках волонтерка Жанна Тарасенко. Каже, намагаються врятувати якнайбільше тварин у затоплених районах Херсонщини. Хлопці вже пішли, наразі вона знаходиться в будинку, тому потрібно занирювати в вікно. У човні підпливають до кожного будинку. На сушу тварин вивозять у переносках та на повідках. Привіт! Да? Ти поїдеш з нами в Черкаси? Поїдеш в Черкаси? Деякі з тварин, говорить волонтерка, трималися за життя у буквальному сенсі лапами, як ось цей пес. Дуже класний пес, в нього порізані всі 4 лапи, тому що він 2 суток балансував на тоненькому тросику. Коротше, трос такий, як мій палець, і він там балансував все це время, 2 суток його не могли достати, не могли підплити. А це вже цей пес гуляє у черкаському притулку. На честь дівчини Юлії, яка його врятувала, собаку назвали Джуліаном, розповідає волонтерка Жанна Тарасенко. Тут він лише 2 дні та вже встиг освоїтися. Щоправда, каже жінка, ніяк не може наїстися, бо був без їжі 2 дні у затопленому будинку. Поки що він не вміє адекватно їсти, він хватає все, що йому кидають, дуже жалобно, навіть трішечки може підгаркувати, коли їсть, хоча він там не кусається, ну просто от наскільки в нього така в їжі зараз цінність, що він готовий їсти і в день, і ввечері, і зранку. Рятували тварин на Херсонщині волонтери просто під обстрілами, розповідає одна з них Олена Молчанова, але, каже, ні на хвилину не сумнівалася у правильності свого рішення. Якщо б це горе сталося в нашому регіоні, я б дуже хотіла, щоб інші наші міста нам допомагали, залучилися до нас. Тому ми, навагаючись, прийняли таке рішення, що ми повинні об'єднуватися, що ми повинні допомагати, і тому ми поїхали. Загалом у черкаському притулку нині 30 врятованих тварин. У кожного, говорить Олена Молчанова, своя трагічна історія. Це собачка, вона мамка, трішки рикає, тому що в неї інстинкти зараз працюють. Це, коротше, мать-героїня в нас. Вона цуцика привезла при воді, спасла одного свого цуцика в зубах. Не знаю, скільки в неї було цуценят, але вдалося врятувати її тільки одного. Після приїзду за ними спостерігають, а потім вже розселятимуть у вольєри та шукатимуть нових господарів. До Черкас перших тварин привезли цими вихідними, та кілька котиків вже знайшли собі власника. Серед них персик. Так кошеня прозвали військові, коли прихистили на своєму блокпосту. Якщо його помити, розчесати, відгодувати, то взагалі буде шикарний кіт. Я вам ще навіть інших вже не пропонувати. Вам персик сподобався? Він вже замурчав. Я знаю, як його можна тепер не забрати. Нова господарка персика Олена Сухенко не стримує сліз. Дуже важко було на це все дивитися. Вибачте. І у мене і так є 2 котиків, і я вирішила, що взяти ще одного. Це вже буде не проблема. І особливо дуже хотілося допомогти. Нині врятовані тварини проходять адаптацію у притулку. Волонтери ж запрошують охочих познайомитися із ними та сподіваються, каже Олена Молчанова, що усі врятовані на Херсонщині тварини згодом знайдуть нових господарів. Наталія Старенець, Суспільне новини, Черкаси.